Розпочинаємо наш інформаційний випуск. За добу лікарі швидкої в області 457 разів виїжджали на виклики. У Тернополі було 188 викликів і госпіталізували 33 людей. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила диспетчер швидкої допомоги Богдана Потюк. Сьогодні завершується голосування за учасників конкурсу на кращу новорічну ілюмінацію приватної садиби у Вишнівецькій громаді. Участь беруть 4 садиби, повідомила співорганізатор конкурсу, заступник Вишнівецького селищного голови Юлія Цимбалюк. Зокрема, у селі Бутин участь у конкурсі бере садиба Оксани Сотник на вулиці Івана Франка. У селі Бодаки садиба Наталії Стьопи. Вона знаходиться на вулиці Центральній. У селі Старий Вишнівець садиба Віктора Гранкіна на вулиці Мала Квачівка. І у селищі Вишнівець садиба Олега Шаповала, яка знаходиться на вулиці Почаївська. Голосування проходить на сторінці Вишнівецької громади у Фейсбук. Зазначу, до 13 січня охочі подавали заявки на конкурс. Голосування розпочалося 14 січня. Завтра, 19 січня, визначать переможця. Він отримає 2 квитки на виставу «Ніч перед Різдвом» у Тернопільському драмтеатрі, а також «Солодощі». Такий конкурс у Вишнівецькій громаді проводять 2-й рік поспіль, каже Юлія Цимбалюк. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. З 8 до 16 години у селі Біла Чортківського району, з 9 до 16 години у Золотниках, Заздрості, Вербівцях, Острівці Теребовлянського району, у Мирному Підгаєцького району, у Підволочиську і Полопаніці Підволочиського району, у Коржовій Монастириського району, у Грибовій Лановецького району, у Шершенівці Борщівського району, у Звенигороді Шумського району, у Великому Раківці Збаразького району, у Коробці Монастириського району, з 9 до 17 години у Ланівцях. З 10 до 16 години в Озерній Зборівського району, у Шпиколосах, Сапанові і Почаєві Кременецького району, у Басівці Бережанського району. З 11 до 15 години у Високому Монастириського району, з 10 години до 14 у селі Товстолух Тернопільського району. До 24 години світла не буде у Козівці і Великому Глибочку Тернопільського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами за півгодини.